Найдієвіші ліки для здоров'я – бадьори і веселий настрій духу. Для його створення Центральна міська бібліотека влаштувала пізнавальну зустріч для студентів «Здоровому все здорово». Захід проурочили до Всесвітнього дня здоров'я, який щорічно відзначається у світі 7 квітня. Шкідливі звички відходять вже на другий план, і ми зараз маємо гарну моду до здорового способу життя. І ми сьогодні трошки пограємо, і ми сьогодні навчимося, будемо вчитися, будемо говорити про те, як можна собі підняти здоровий і гарний настрій духу. Організатори вирішили відійти від традиційного проведення лекцій і влаштували такий собі бібліотренінг на тему збереження психологічного здоров'я людини. На захід запросили студентів Слов'янського хіміка-механічного технікуму, які в ігровій формі пізнавали один одного, проводили психологічні наради та визначали способи зміцнення свого здоров'я. Бібліотека має одну з своїх функцій – це опосередковане виховання. Ми виховуємо молоді в наших користувачах, в наших відвідувачах, аби Україна мала здорових, аби мала позитивних, настроєних на гарний лад людей. Під час тренінгу студенти мали можливість отримати знання про стрес та й шляхи його подолання, ознайомитися з прийомами самомобілізації та засвоїти медіативні і релаксаційні техніки, дихальні, голосові, візуалізації тощо. Подібна форма занять на тему здорового способу життя прийшлася до вподоби молодим людям. Наприкінці кожен отримав певні навички та зрозумів, що здоровим бути здорово, а головне – легко. Вести здоровий образ життя, ну, це теж, ну, як і раніше, треба займатися спортом, правильно питатися і, ну, гуляти, а не сидіти в інтернеті. Це спортзали, це, ну, в Слов'янську є місця відведені, де є турніки, в Русі, вони пускай займаються. По-перше, повинна бути зарядка, раціон питання, потім сон, виступати чоловік повинен. Ну і фізкультурні якісь моменти, щоб в житті чоловіка були.